бачите, практично буквально на цьому місці, на цій території, і утримувалися ті, значить, три загинувши, які загинули в суботу, і остальні 10 кабанчиків в цьому вольєрчику, вони тут і утримувалися. Значить, нами буквально вчора, значить, проведено умертвлення і буквально тут спалено. Практично все, ні одної тварини, як бачите зараз, тут ні одного дикого кабана тут нема. Практично по всьому параметрі, по всій території проведена дезінфекція оприскування біокліном 1,5%. Всі металеві структури, кам'яні, то все проведено. Плюс обсипано все хлоркою, робочим розчином, маточним розчином хлорного вапна, для того, аби, значить, зменшити наявність збудника даної хвороби. Хотіло б сказати, що це в нас, в принципі, перший раз на Закарпатті, у нас в Вінорайському районі африканська чума свиней. Дійсно, це все будоражить людей, але хвилювання як такого слід не перейматися. Хвилювання є, звичайно, але спеціалістами на місцях практично зроблено все можливе для того, аби унеможливити практично потрапляння звідси збудника африканської чуми за межі цього вольєру. Значить, практично все поголів'я спалено, проведена дезінфекція і буде ще проводена, майже щоденно буде проводитися робочим розчином біокліну і хлорним вапном для того, аби унеможливити винесення збудника за межі цієї території. Я думаю, що спеціалісти на місцях працюють і завдяки, значить, співпраці з працівниками лісових господарств, мисливських господарств, значить, дану недугу буде ліквідовано повністю в цілому. Карантин буде? Значить, карантин, так. Да. Значить, рішенням Державної надзвичайної протистатичної комісії при Виноградівській РДА накладено на це місце карантин протягом 40 днів. Значить, округлі території, значить, буде проводити моніторинг, значить, відстріл кабанів, ліцензійний відстріл, верніше. Кожен дикий кабан, який буде відстріляний, буде направлений в Київську лабораторію для виключення африканської чуми. І тільки після цього буде йти в реалізацію. Можу сказати, що дане захворювання не може викликати якоїсь паніки у людей, які держать свійські тварини, тому що проводиться моніторинг, згідно моніторингу вже проведено дослідження з дикої фауни свиней. Не виявлено ні одного позитивного, і проведений моніторинг із свійських тварин, і нічого не виявлено даного захворювання. Практично це захворювання локалізоване під Чорною горою, де ті тварини удержувалися вольєром розміром 50 на 30 метрів вольєр. Доглядав її, тих тварин хворих, один чоловік, який мав доступ до цього. Вдома він свиней не удержує, це вже провірено, доказано. Проводяться дані заходи, так що паніки для розширювання, роздмухування з якихось там відповідно домислів немає ніякої. Вакцинування буде? Вакцинацію будемо проводити свинопоголів'я в районі згідно плану. Або це вакцинування проти класичної європейської чуми свиней, не африканської. Воно в деякій мірі запобігає даному захворюванню, але панацеї немає. Африканської чуми лікування, на жаль, не розроблено в цілому світі, і це йде лише методом знищення і спалювання даних тварин.